Вітаю! Сьогодні у нас в гостях В'ячеслав Медяник, народний депутат України по 27-му одномандатному виборчому округу, фракція «Слуга народу». В'ячеславе, доброго вечора. Доброго вечора. Я багато років знаю В'ячеслава, ми разом, ну, не одночасно, а я раніше, потім В'ячеслав, навчалися у Дніпропетровському юридичному ліцеї, обидва його закінчили. І цікаво, що на цих виборах від юридичного ліцею Дніпра балотувалися дві людини – це Юлія Сегеда і В'ячеслав Медяник. Ну, Юлія, на жаль, не перемогла, В'ячеславу пощастило. Ну, не пощастило, він став переможцем і він став народним депутатом України. В'ячеслав, якщо дивитися Фейсбук останні там 2-3, ну, тиждень період, то там є багато постів від різних людей, де В'ячеслав Медяник, де наш народний депутат на окрузі. Нема на окрузі депутата. Тобто з цих постів складається враження, що ви на окрузі не з'являєтеся. Тобто вас обрали, ви в Київ поїхали, там живете. Це дійсно так? Ви на окрузі не буваєте? Чому? Ну, так пишуть. Дивіться, цілий тиждень я знаходжусь зараз в Дніпрі. Я кожного дня працюю з виборцями, кожного дня зустрічаюсь зі всіма, хто мешкає на 27-му окрузі. Особисто чи через помічник? Особисто. У п'ятницю в мене була масштабна зустріч в Соборному районі. Це 27-го? Так. 27-го, так. У мене була масштабна зустріч з виборцями, було десь приблизно більше 100 людей, 100 мешканців міста. Це де проходило? На базі Соборного району. У райраді? Так. У райраді. Тобто вони прийшли, ви з ними спілкувалися? Так. Була така масштабна зустріч, де ми спілкувались, де ми обговорювали загальні проблеми, де ми обговорювали плани дій щодо вирішення тих чи інших питань. Мені дуже подобається, що є зв'язок між депутатом та виборцями. Мої помічники працюють завжди на окрузі. Вони мені доповідають про зустрічі їхні з виборцями, з їхніми особистими проханнями до мене. Взагалі, можу сказати, що проблеми, з якими люди... Тобто ось це, те, що було у Фейсбуці прописано, це, ну, є якийсь фейк. Тобто ви зустрічаєтеся з людьми, ви працюєте. Дивіться, дуже просто це дізнатися, коли спілкуєшся з людьми. Тобто я спілкувався з директорами шкіл, садочків, з главами ОСББ, ЖСК, з ветеранськими організаціями. Тобто ця робота йде постійно. Де вас, чи, ну, не вас особисто, там помічників можна знайти, звернутися, якщо людина хоче звернутися там? Дивіться, є два місця, де я є постійно. У Києві, коли йде пленарний тиждень, да, в мене там є кабінет, і коли до мене приїжджають люди з округу, я знаходжу час, ми з ними зустрічаємось, спілкуємось і обговорюємо всі їхні проблеми і як їх вирішити. А в місті Дніпрі, в Соборному районі, в Соборній Раді. Ну, то, що в райраді біля парку Шевченка? Так. 124-й кабінет. Там є завжди на постійній діючій основі мій помічник, її звати Ірина. Вона там з людьми спілкується і приймає всі їхні звернення. Ірина Троценко – це ваш помічник? Так. Тим не менше, кажуть, що має працювати на окрузі, де немає, тобто ви є. Тим не менше, ви називаєтеся народний депутат. Народний депутат, депутат всієї України. Ви не є окружним депутатом, ви не є депутатом там двору округу, депутатом там міста. Ви народний депутат. І працювати ви маєте більше, все ж таки, для вас обрали Верховну Раду, щоб ви приймали. Ось якось це, де округ, де Верховна Рада. Ви маєте приймати, тобто, для Закарпаття, там, для Одещини, ваша робота тут не особливо корисна. І ось як ви цю проблему маєте бачити? От я вам хочу сказати, що я постійно намагаюсь донести інформацію до людей, що депутат, що народний депутат Верховної Ради – це законотворець. Ми маємо законодавчу ініціативу, і ми пишемо закони.
ми їх приймаємо. І тому так склалось, що люди вимагають бачити завжди народного депутата на окрузі, але в нас є регламентний час, коли дипломарне засідання. Там десь через тиждень, тиждень там, тиждень там. Ну ні, іде один тиждень пленарного там засідання, один тиждень праці в комітеті, потім теж пленарне засідання, а потім вже робота в округах. Тобто місяць, чотири тижні, два Верховна Рада. Три Верховна Рада, і один тиждень на окрузі. На окрузі. Ну, ось робота на окрузі для вас, для інших депутатів, вона не є в мінус для роботи. Наприклад, депутат є партійні, вони там робота на округах, вони нічого не роблять. Тобто ви окружу вимагаєте. Чому партія їх закріпила за іншими округами, там, де немає наших представників? А де це такі округи є, де немає представників? Здається, усюди перемогли. Ну, є. Таке, є. Десь є округ. Ну, наприклад, 37-й округ. Дмитро Шпенов. Так, там зараз закріплений мій друг, народний депутат Неклюдов Владлен. От, і він зараз теж працює на цьому окрузі. Ми з ним сьогодні розмовляли. Він зустрічається з людьми і вирішує їх питання. У Києві. Ви переїхали у Київ. Де ви у Києві зупинилися? Де живете? Сам, з родиною? У вас родина? І... В Дніпрі. У вас троє дітей? П'ять. П'ятеро, ну... Так. Добре, діти, то таке. Де ви живете у Києві? Де живе родина? З вами переїхали, чи родина лишилася тут? Поки ні, але найближчим часом ми вже повністю будемо жити всі разом у Києві. Там, якщо держава, вона дає такі маленькі, несимпатичні квартири, де... Ні, такого нема. Там такого нема. Там насправді держава компенсує. Ну, деякі кошти, да, я зараз проживаю. Ну, вона ж компенсує так, що там, тобто вважають, я компенсую, що прийшов депутат, йому там дали гроші, вони ж налом не дають. Ні, тобто, ні. Там, де живе у... Тільки згідно договорів, я зараз проживаю в готелі «Національ», і мені держава компенсує там проживання. «Національ» — це біля, це не так, біля? Так, біля. Висока така ціна, це «Національ» чи ні, це не «Національ»? Це Київ. А поруч національно ходить. Тобто там поруч. Так. Коли Бає багато років тому був ще живий Чечетов, царство йому небесне, коли голосували регіонали, то він там бігав і регулював, як голосувати за, проти. Вони там голосували, кнопку давили, всі це пам'ятають. Я ні в якому разі не хочу там порівнювати, але, як приклад, у вас велика фракція, 251 депутат. 254. Ну, але в нас, так. Так. Велика фракція. Ну, треба, є якась позиція. Наприклад, якщо ви зберетеся, ну, важко знайти там приміщення, 250, там, 4 людини. Ми збираємось часто. Ну, як координується робота оцього великої кількості людей? Як координується? Ну, дивіться, там приймається рішення. Є заступники голови фракції. Вони доносять інформацію нам, депутатам. От, ми обговорюємо на великих зустрічах всієї фракції всі законопроекти, які будуть виноситись на пленарне засідання. Ми їх опрацьовуємо, обговорюємо. Якщо є якісь спори, ми їх там вирішуємо. Але коли ми заходимо у Раду, ми усі голосуємо. Тобто ось такої картини, що ви там сидите, до вас приходить якийсь старший, привик, каже, доброго дня, там бійці, ось вам стус законів, завтра голосуєте всі за, питань не задаєте. Ні, такого нема. Нема такого. Ви обговорюєте, ви їх... Да, так. Є іноді ситуації, коли навіть ми можемо під час голосування внести таку пропозицію, щоб закон повернути до комітетів на додаткове обговорення, тому що є велика кількість пропозицій і поправок, і таке буває. Якщо зараз вийти на вулицю і спитати перехожих, хочете бути народними депутатами, вони скажуть, звісно, хочу, тому що для багатьох громадян Верховна Рада – це робота у Києві, це вільний графік, це велика заробітна плата і можна нічого не робити. Тобто для більшості це так виглядає.
Хоча, наприклад, на лівому березі Соня Кошкіна писала, що там депутата попереднього скликання, він описував, що робота не така вже і як і така оптимальна, як здається. Незручні стільці, дуже насичений графік. Це дійсно так і є. Так, так. Ну дивіться, як в нас йде робота. Ось ви розкажіть про, наприклад, робочий день народного депутата, тиждень роботи у комітеті. Ви в якому комітеті? Який у вас комітет? Я в комітеті з питань правоохоронної діяльності. До того я є головою підкомітету. Ну, ви навчалися, да, у Дніпрі? Так. Університет внутрішніх справ. Так. Як у вас проходить робочий день? Він проходить... Так, я вам розповім. На... Ну, звісно, що там різні дні по-різному, там, на 10-ту ранку ми проходимо письмову там реєстрацію, потім електронну реєстрацію, і ми працюємо в залі. Це сесійний день? Так. Потім в нас там іде перерва, а потім вечірнє засідання. Дуже часто зараз така склалась традиція, що зараз дуже багато законів, які є невідкладними, і ми можемо працювати і до 2 ночі, і до 11 ночі. Тобто у нас графіка праці немає. Ми працюємо, поки є всі закони, і ми їх... А як же 8-годинний робочий день, куди законів про працю? Ну дивіться, це, мабуть, перша за всю історію України. Ну, Рада, яка працює, вона дійсно викликає повагу, що люди приходять, що вони сидять, не голосують, а не бігають там по кафе і не приходять. Це викликає повагу. Так і має бути. На нас люди, знаєте, дивляться, і вони хочуть, щоб ми дали якийсь результат. Всі закони, які зараз приймаються, вони повністю перезавантажують державу. Є дуже багато законів, які вже застаріли. І вони не відповідають сьогодення. І ми повинні їх опрацьовувати і приймати нові закони. Я автор десь більше 12 законопроєктів. Тобто, співавтор. Ну, законопроєкт — це ж не, там, наприклад, не реферат, як у студентів, які можна там з інтернету скачати. Там щось можна придумати. Тобто, ну, дивіться, пишеться закон. Це, там, ось як ви 12, ну, є автором 12 законопроєктів. Співавтор. Ну, співавтор. А законодавча ініціатива моя. Ми збираємося групою народних депутатів, які бажають бути соавторами ряду законів. І ми по ним працюємо. Ну, як всі, ну, наприклад, там... Є закон. Іноді там закон, важко його прочитати, важко, не дуже цікаво, там багато тлумачень, тобто іноді прочитати той чи інший закон буває для багатьох важко, не цікаво там. Написати його ще важче. Правильно я кажу? Ось як проходить ініціатива? Ну, дивіться, є законопроект. Ну, наприклад, ось 12 законопроєктів, один з ваших законопроєктів, назвіть. Давайте там про детективну діяльність. Так. Тобто це ініціатива створення приватних... Так. Ну це дійсно корисне явище, тому що, наприклад, я там з порушенням закону зіткнувся, у мене там поліція не дуже якісно працює, я готовий винайти, ну то вони там розшук ніякий не проводить, я готовий заплатити гроші приватним, якщо це буде, щоб вони більш ефективно працювали, то я дійсно цього хочу. Тобто ось на це ви і один з ваших законопроєктів. Це один, так. Яка у нього перспектива, наприклад, у цього законопроєкту? Ну, ми робимо все, щоб цей закон відповідав чинному законодавству, щоб і він відповідав вимогам сьогодення. Він буде проголосований більшістю. Ну, коли, наприклад, цього року, наступного? Тому що законопроєктів багато. Це не... По нашому графіку, я думаю, що найближче місяць-два він буде проголосований. Він пройде? Так. Голосується? І коли, наприклад, в силу він зможе вступити? Його там президент підписує? Голова Верховної Ради, так. Да. Потім він опублікується в газеті і він набирає чинності.
Від Дніпра пройшло 5, ну всі пройшли так. Депутати. Це і Кисилевський, Бужанський. І всі добрі люди. Раніше, коли там ще регіонали були і інші, вони там думали там, якесь там створювати як депутатське об'єднання за Дніпро. Там, ну, бувало так, такі. Так. У вас є такі плани, чи це більше показуха? Я ініціатор цієї групи. Наступного тижні вона буде створюватися. Розкажіть, всі туди війдуть від 24-29, чи хто не сюди? Я взагалі хотів би, щоб туди війшли усі депутати, які мають відношення до міста Дніпро, так і Дніпровської області, незалежно від партійної символіки. Який від цього зиск депутатам самим, наприклад, ну, з депутатам, яким цього зиск? Ми знаємо нагальні проблеми нашого кожного міста. Кожного округу, да, так. І в цілому всієї області. І ми повинні відстоювати в інтереси нашої громади, щоб закони, які ми приймаємо, щоб вони не суперечили інтересам мешканцям нашого міста і нашої області. Тобто, об'єднавшись оце об'єднання, так. Ви ну, якось акумулюєте інформацію, яка у вас є, да, і вони да, будуть повністю, для... Да. Між нами йде повна співпраця, плідна співпраця, все одно. Ну, ми вся фракція, ми вся одна команда. І ми працюємо на президента, на всю країну, для людей. Яка у вас особиста мотивація була йти в депутати? Просто стати народним депутатом, працювати у Києві, ну, статус, корочка, чи якась інша? Яка у вас була мотивація? Там, як кажуть, там написати заяву, ну, як просто... Ліфт. Да, ліфт. Ну, будемо так вірити. І було. Насправді, так і ну, було. Я ж нічого, я ж не сумніваюся. Яка у вас була мотивація? Знаєте, я хочу змінити країну на краще. Я хочу, щоб люди, які живуть в цій країні, щоб вони були захищені, щоб ми як держава, щоб ми економічно розвивалися. А все це йде від законів. От я сьогодні спілкувався з мешканцями округу, і вони мене питають, як ви там роботаєте? А працюєте? Працюєте. Да, прошу, вибачте. Да. Ну, я кажу просто. Ми законотворці, і ми приймаємо нові закони. Щоб країна жила по-новому. Ну, по-новому, вона про Порошенко казала, буде жити по-новому, але якось воно там по-новому було так. Ну, ви ж бачите, як вони працювали. Ну, працювали не дуже вони ефективно. Хоча їх спитати, вони скажуть, що ми працювали якісно. І у вас на сайті Верховної Ради там усі показники явки зелені, 100%. Тобто, ну, не так багато часу пройшло, щоб там прогулювати. Тобто ви на всіх засіданнях приходили, так, голосували, так, і паперова, і цифрова реєстрація у вас є. Коли ви почнете прогулювати і не будете ходити? Ніколи. Не так може бути? Якщо навіть мене і не буде, то буде за однією умовою. Якщо буду у відрядженні, і все. Тобто ви усі 5 років, ну не 5, там 4 з місяцями, вона, ви усі роки будете так, ходити? Так, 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 так. А це моя робота. Ну дивіться, перший курс, студенти, перший курс, всі на першій сесії ходять, ну я там пам'ятаю, ми всі ходили у бібліотеці, там з другого семестру, з третього, ну починали поступово прогулювати, там четвертий, п'ятий взагалі мало хто ходив. Де гарантія, що вам, іншим депутатам, це не набриде і не буде там прогулювати? Ось де гарантія? Я не можу відповідати за інших депутатів, я тільки кажу за себе, що я прийшов працювати. Коли не були народним депутатом, жили у Дніпрі, бачили голосування, коли кнопкодавство було. Як ви до нього ставилися, коли там розмахували, бігали? Як ви до нього ставилися, як ви оцінювали це явище? Ну, це дуже прикро. А ви ж розумієте, що депутат, він повинен самостійно голосувати. За нього ніхто не має права приймати за або проти. Тому я вважаю, що це явище не дуже добре. Ну, з ним боретеся, прийняті закони, там деякі депутати проголосували, але вони покаялися. Якщо ви, ваш там найкращий друг, ну, з якимось подружилися, хтось, наприклад, ось цієї там дніпрян, депутатів дніпрян, ймовірно, буде кнопкодавити. І ви це побачите, ви будете єдиним свідком цього.
Ви про це повідомите, чи ви промовите? Ну дивіться, в Раді стільки знаходиться відеокамер, що все це бачите всі. Якщо ви будете єдиним, ви все рівно скажете, що ось я голосую, інший якийсь депутат, ви про це скажете, що це нечесно? Думаю, так. Це дуже правильно, тому що... Так, так. Ми там всі хочеш змінити світ, зміни себе. Ви бачите, і ви будете казати, про це доносити. Олігархи, не всі олігархи провели до Верховної Ради свої політичні сили. Тобто є олігархи, там, якщо раніше у них там було багато, а ніколи чогось, зараз їх мало чого. Ну, мало депутатів, їм не вистачає. І їм депутати іноді можуть бути потрібні. Якщо депутат потрібний, то його можна змотивувати, якось там, наприклад, купити, теоретично. Є можливість, що і до вас звернуться з певною пропозицією. Тобто це не буде там маленька сума, це буде серйозна сума, що ніхто на вас не здогадається, не побачить, і ви будете в цьому впевнені, що вас не запідозрять у якомусь підкупі. Як ви будете з цією спокусою боротися? Чи ви скажете, так, я згоден, давайте. Тільки, щоб ніхто не знав. Ніколи. Чому? Ну, ви ж розумієте, що не можна продати совість. І не можна продати в інтереси країни. Тому я до цього ставлюсь дуже критично. І депутати з інших фракцій знають мою позицію до цього. Тобто однозначно ні, щоб ніяк не пропонували однозначно? Ніколи. Я прийшов з президентом і буду працювати з ним завжди. Як ви з президентом, ну не перетинаєтеся, як він з фракцією працює? Там зустрічаєте, не зустрічаєтеся, ну якась там відкрита інформація? Кожного тижня ми зустрічаємося. Тобто Володимир Зеленський з 254-ма? Кожного тижня. Це ж важко. Чому? 254 – це велика кількість людей. Вони щось питають, щось хочуть, їм треба щось сказати. Дивіться, ми обговорюємо як з ним, так і з урядом законопроекти. Ми задаємо питання про той чи інший закон. Вони нам дають більше інформації, чому саме цей закон треба приймати. І в нас іде діалог. Це не, ось на ваш погляд, для президента, це не важко кожного разу так от зустрічатися, казати, хоча він може там просати якогось там Богдана чи когось іншого, сказати, от поговори з ними, мене не чіпай. І Богдан теж там присутній. Зустрічаєтеся ви в парковому, да, так, в торговому так, центрі. Так. Як там, зручно, незручно? Зручно, ну дивіться, там трошки зручніше, ніж у Верховній Раді. Ну, в Верховній Раді там, якщо збиратися, то тільки у сесійній залі. Більше там є 250? Ні, нема. Тобто, якщо збиратися, там радитися? Так. Ми іноді збираємось у більш-менших там залах у самій Верховній Раді. Так звані погоджувальні раді. Погоджувальні, де? А там 250 входить туди? Так. Окрім у Києві ви живете, окрім роботи депутатської, вільний час ви якось проводите там, чимось займаєтеся? У комітеті працюю. Та ні, це ж не вільний час, це робота. Ну, ви там відпочиваєте, може якісь там захоплення, ну, як ви відпочиваєте? Чи просто там спите і все? Ні, ну чому? Дивіться. Ну, вихідні кожен... у Києві чи приїжджаєте до родини у Дніпро? У вихідні? Да. До родини приїжджаю. Як проводити час? Спілкуєтеся, куди ти? Ну, як живе народний депутат? З дружиною, з дітьми ходимо по місту, гуляємо, відпочиваємо, а з людьми спілкуюсь. Дізнаюся якісь новини, що тут в місті коїться. Ну і що у нас, як вам ситуація по місту? Яка ситуація в місті? Ми будемо вважати, що буде краще. Тобто зараз воно буде краще. Добре. Ось я вам назову три прізвища, ім'я і прізвище. Литви Наталія, Мокрянська Юлія і Ірина Троценко. Про неї ми, до речі, казали. Хто ці пані? Це мої помічники. Помічниці. Так. І ще у вас є помічниця позаштатова? Немає. Немає позаштатної? Немає. Але таке питання, де гендерна рівність, чому усі жінки не мають чоловіків? Чому так ось жінок повибирали? Де гендерна рівність? Щоб... Ну, дивіться, перш за все, вони спеціалісти, і вони дуже добре працюють.
Наталя Литвин та Юлія Макренська, вони працюють у комітеті над законопроектами. А Ірина, вона працює тут у місті приймання. Які у них завдання? Тобто вони законопроекти розробляють, там пропонують, вивчають, тому що законопроект вивчити це треба там з іншими звіритись, побачити, де, щоб там щось пропонуємо, або не можна. Ще ж працює секретаріат комітету. Комітету з правоохоронної. Так. У кожного комітету є свій секретаріат, де за кожним законопроектом закріплений працівник секретаріату, а помічники співпрацюють. Входите ви в комітет правоохоронної діяльності. З питань правоохоронної діяльності, да. Законопроекти, які ви пропонуєте, вони можуть торкатися правоохоронної діяльності, чи ви можете там законопроект там, про усадібні дільниці, можете будь-який законопроект? Да. Я був головою робочої групи щодо декриміналізації статей Кримінального кодексу 205-212. Це зменшення тиску на бізнес. Ну, оптимізація, да, більше таке, щоб їм простіше. Інші депутати, інші фракції, Порошенко, регулярно хочете бачити там Порошенка, Медведчука, наприклад, бачите цих персонажів? Так, вони теж іноді бувають. Тобто не постійно, як ні. Слуги народу, а вони так, прийшов, не прийшов? Ну, ми їх не контролюємо. Фракція, як взаємодія фракція між собою, 250, як ви між собою взаємодієте? Ми всі друзі. Ми всі друзі, і ми один одного чуємо. Якщо виникають якісь питання, ми допомагаємо один одному. Тому що всі депутати знаходяться в різних комітетах. І якщо є якісь там законопроекти, які там мені дуже цікаві щодо того, як вони будуть працювати далі, я можу звернутися до того народного депутата, і він мені просто дасть інформацію. І ось ці прогнози, що може фракція з часом розуміти, одні підуть туди, ніколи. Тобто фракція «Слуга народу», вона монолітно працює всю каденцію. Пройшла 27-го зустріч, наступного коли? Через місяць, планується зустріч орієнтовно? Через місяць, буде. Через три тижні. Якщо якісь проблеми, питання по округу можна знайти через Соборна райрада, тобто вас можна знайти і... Да, і всі питання. Тобто питання, що можна вирішити, там, звісно, там, земельні ділянки, там, законопроекти, там, ви не приймете, але хто-то прийшов до нас, а прийміть такий законопроект, вибачте, зіни, пан, так не можна, правильно? Так. Ну, якщо не буде якогось там ідеального... Іноді, а ви розумієте, іноді люди приходять з цікавими пропозиціями щодо поправок до закону. І вони є нормальними. Тобто вони вивчили? Так. І вони є, скажімо, робочими. І я їх можу запропонувати на комітеті як пропозицію від себе. І потім проголосувати. Скористатися своєю депутатською ініціативою. В'ячеславе, вам велике спасибі. Я вам бажаю, сподіваюся, що ви будете ефективно, якісно, ви і вся фракція працювати, тому що працюєте ви не особисто на себе чи там навіть на фракцію, ви працюєте на всю Україну, ви президент, і саме на вас є сподівання у багатьох громадян, які за вас голосують. Вам. Ми команда президента. І щоб було результат, щоб була ефективна, якісна робота і ріст ВВП, і збагачення населення. Так. І перемога завжди у боротьбі з Російською Федерацією. Вам велике спасибі, що знайшли час Дякую. І прийшли до нас. Дякую. Сьогодні в гостях у нас був В'ячеслав Мідяник, народний депутат України. На все добре, до побачення.